Розпочали боротьбу за першість у півфіналі команди Мункач та Севлюш з Виноградова і Мукачева. У перші хвилини тайму команда виноградівських футзалістів забиває перший гол у ворота суперників. А вже до кінця тайму у воротах мукачевців опиняється і другий м'яч. До кінця гри рахунок ведуть уже мукачевці. Відтак гру закінчили з рахунком 4-2 на користь команди Мункач. Хороший суперник, дуже достойний. Ну, їм сьогодні не повезло. Перший тайм чуть не зібрались, во второму вийшли, доказали, що можемо. Другими на поле вийшли ФК «Алекс» та «Джей-Джей». І знову ж таки на першій хвилині тайму з'являється перший гол у воротах команди з Виноградова – «Джей-Джей». До кінця першого тайму команді «Алекс» вдається вийти вперед з рахунком 3-1. Гра між суперниками була доволі напруженою. Кілька небезпечних моментів були біля воріт обох команд. Емоційно працювали голкіпери, без травм не обійшлось. Другий тайм розпочався не менш жваво та емоційно для команди з Виноградова із жовтої картки та штрафного удару, після якого у воротах команди «Джей-Джей» опиняється четвертий гол, а згодом і п'ятий. Однак на останніх секундах виноградівці таки забивають останнього гола, та ситуації він не змінює. У фінал виходить команда «Алекс» з рахунком 5-2. Мало так сказати, що розчаровані. Підійшли до гри просто не в повному складі. Основні ігроки сьогодні відсутні, на жаль. Але гра показала, що дійсно сьогоднішній наш суперник був сильніший від нас. Відповідно, і такий результат. Будемо старатися настраюватися на слідуючу гру. Вже гра покаже, який результат, який ми підготовлені до сьогоднішнього турніру. У наступних двох таймах зустрілися на полі команда «Джей-Джей» та «Севлюш». Вони розіграли між собою кубок третього місця. Дві команди з Виноградова, а перемогу здобули учасники ФК «Севлюш». Ну і після короткого тайм-ауту у боротьбі за першість зустрілися дві команди з Мукачева – «Мункач» та «Алекс». Мукачівські команди продемонстрували доволі професійну, жваву та цікаву гру. М'яч доволі швидко переходив з однієї частини поля на іншу. Переможний кубок фіналу чемпіонату області з футзалу отримали гравці команди «Алекс» з Мукачева з рахунком 5-3. Сили дуже непогані наші суперники. У нас сильніші сили, у нас багато вболівальників. Цілий зал майже підтримував. Ми один одного підтримували, бо ж ми з одного міста. Власне, це вже не перший кубок команди «Алекс» з Мукачева. Хлопці як команда сформувалися не так давно і вже встигли продемонструвати себе як одна з найкращих команд з аматорського футболу у залі в області. Ми вже три сезони виграємо чемпіонат області по футзалу. Це вже не перший наш, як сказати, трофей. Команда все міняє, все молоді приходять, уходять. Так що розвиваємося. Далі розвиття буде на аматорський у Києві турнір. Так що на перспективу є плани. Фінальна гра проходила у рамках обласних змагань за Кубок області. У загальному брало участь 16 команд, розподілених за територіальним принципом на 4 групи. По завершенні команди-фіналісти були нагороджені як грамотами, так і медалями, з чим їх і вітаємо. І перше місце. Дуже добре, спортивні боротьби, зайняла команда ФК «Алекс». І з рук заступника федерації. Thank you.